В селі Велика Добрунь Ужгородського району сільська рада підготувала проект щодо оновлення центральної частини села. Незабаром тут має з'явитися сквер та пам'ятник. Частину роботи вже зробили. Та й найголовніша інтрига, який саме постамент прикрасить село, залишається нерозкритою. Сквер займає площу 12 соток. Уже зараз можна говорити про те, яким він буде по закінченню робіт. Лавиці та ліхтарі вже встановлені. Навіть частина території засіяна газонною травою. Іншу половину якраз готують до цього. Щойно піде перший дощ, траву засіють і тут. А ще, аби сквер залишався чистим, встановлять урни для сміття. Загальна вартість проекту – 280 тисяч гривень. Вже освоїли 180. Фінансування депутати проголосували із фонду розвитку. Знаєте, що в цьому році з'явилася така стаття, то, що єдиний податок платить від підприємців, попадає на фонд розвитку, то, що можна на такі цілі. Колись на території скверу діяв сільський ринок. Рішенням сільської ради його перенесли. Ця територія пустувала. А на сесії наявні у бюджеті кошти планували витратити на інші потреби, а не на облаштування скверу. Та депутати вирішили інакше. Була ініціатива ремонтувати сільську раду, але це не пройшло, а пройшла пропозиція створити парк. Как видите, уже работа почти заканчивается, сделано будівельні роботи, сейчас идет посадка газона. И идет работа по изготовлению памятника символа села. У центрі вже підготовлений постамент, де встановлять скульптуру символ села. Над нею місцевий скульптор уже працює. Великодобринська сільська рада попросила мене виготовити скульптуру. Ідея скульптури – символа села – це жінка, що сидить з хлопчиком та нанизує на нитку перець. Спеціальний камінь для виготовлення скульптури привезли аж із Вінницької області. Хоч це перша серйозна робота митця, та вже можна спостерігати, що нова скульптура стане окрасою оновленого центру та скверу села Велика Добринь. Вогняна стихія завжди наступає зненацька. Аби боротися з нею, потрібно реагувати швидко і професійно. В тих селах, які далеко від районних центрів, першими на допомогу приїздять місцеві пожежні команди. Діє така і в селі Велика Добрунь Ужгородського району. Втім, місцеві жителі можуть залишитися без своїх місцевих пожежників. Тут, кажуть, нема фінансування з району. Чи вдасться залишити добровільну команду у наступному сюжеті? Місцева пожежна команда завжди на варті вогняної стихії. З'явилася вона в селі в квітні 2003 року. Відтоді мешканці Великої Добруні та й сусідніх сіл сплять спокійно. Вона, наскільки мені відомо, і в цьому році дуже багато майна спасала громадян села під час пожарів. Вона близько і тому за 5 хвилин вже може бути в місці пожару. Бувало, що великі пожари були в селі, то в'їжджала Ічовська пожарна, але то мінімум півгодини, і за півгодини дуже багато шкоди може наробити пожар. В разі пожежі вогнеборці оперативно ліквідовували лихо. Співфінансує пожежну команду Ужгородський район спільно з сільською радою. Втім, останніми днями спокій жителів порушила звістка про те, що надалі фінансувати пожежну станцію коштів немає. Поки фінансування рішалось із районного бюджету, де було прийнято програма по сільській пожежній частині. 9 місяців профінансувалось. Ну, вчора після рішення бюджетної комісії виникло, що я розумію, що у районної ради, районної адміністрації денег на це немає. У місцевій пожежній команді працює 11 пожежників. До цього часу вони отримували мінімальну заробітну плату. Та вже минулого місяця навіть ці кошти профінансували не в повному обсязі. Отримали 1/3 тільки зарплати, от і все, денег більше не було. Та і раніше були такі, що 3 місяці, там 5 місяців не отримали зарплату, потім все-таки знайшли завжди. А тепер сказали, що взагалі денег не буде, не чекайте і робіть, що хочете. Про те, що коштів немає, пожежникам Малої Добруні повідомили 17 жовтня. Казали, що ніде не можуть знайти таких коштів, бо немає район, не виконали план по бюджету і тому не мають коштів на фінансування нашої пожежної. Но пожежна станція наша необхідна нашому селі, не лише нашому селі, а цьому угорському кущу. Місцеві жителі побоюються, що справа рухається до ліквідації станції як такої. Кажуть, до Ужгорода та Берегова 40 кілометрів, до Мукачева – 30. Та й Чоп не так вже й близько. Доки звідти доїдуть пожежні машини, може бути вже запізно.
якщо вдруг пожар, і поки ця пожарна команда із городів виїде, то вже не треба їхати. Бо нету смисла, бо за 20 хвилин хоч що згоріть. Я хочу, щоб був в селі пожарна команда, тому що села велика. Завжди, майже кожен місяць проблема, але поки вийдете з пожарної машини, з Чопа чи з Батєва, то далеко. Ні? Я так думаю, що треба, тому що завжди проблема є. В цій частині Ужгородського району пожежна команда потрібна та виправдана. На допомогу добринських вогнеборців тут сподівається чимала кількість населення. Визивають нас Чуманіно, Мукачевський район, Батєво, Береговський район. Тут сусіднє село Малая Добрань, Демічі, Тісянка, Есень, Саловка, в Геєвці виїжджали, в Чоп їдемо, це повезову диспетчера. Загалом місцева пожежна команда виїздить на виклики 10 навколишніх населених пунктів, а також як підмога, коли надзвичайні ситуації трапляються в районних центрах. Багато пожежники не просять лише профінансувати заробітну плату, адже весь необхідний інвентар вони отримали як гуманітарну допомогу з Нідерландів. В цьому році вже два рази ми отримали з Голландії гуманітарну допомогу. Це пожежні рукава, ствол, пожежну бойову одежду, сапоги. Коротше, дуже велика допомога. Це дуже сильно. Машину пожежники отримали від служби МНС. Ще одну, знову ж таки, обіцяли подарувати закордонні спонсори. Головне, аби команду зберегли. Сільський голова каже, в разі, якщо ситуація не зміниться на краще, всією громадою шукатимуть шляхи утримання команди. Ця пожежна частина для нашого села потрібна. Будемо або спонсорські, або добровільно, якщо не вирішили. Но, як і говорили з колективом і з селом, бачите, вопрос треба вирішити так, щоб пожежна частина далі в селі працювала. Пояснюють ситуацію з Добринською місцевою пожежною командою і в обласному управлінні МНС. Згідно постанови Кабінету міністрів від 2003 року номер 202, місцеві пожежні команди фінансуються відповідно із місцевих бюджетів і відповідно всі асигнування на її утримання здійснюється, власне, за рахунок органів місцевого самоврядування. В даному випадку це Великодобринська сільська рада. В Ужгородській районній раді повідомили, що в бюджеті коштів на утримання пожежної команди просто немає. Надія залишається хіба що на новий бюджетний рік та сільську раду. З нового бюджетного року будемо думати, що робити. Або там будуть робити, або будуть там скидуватися спонсори якимось чином, або якийсь фонд відкриється. Появиться в нас кошти, ми зможемо допомогти. Ну, в даному випадку така склалася ситуація, що в нас просто немає коштів, щоб допомогти пожежній охороні. Тому що всі кошти треба дати сільським радам на заробітну плату та енергоносії. Бути пожежником – благородна справа. І працюють у місцевій команді Великої Добрині насправді віддані люди. Адже поки що навіть безкоштовно готові рятувати людей від полум'я. Безплатно ніхто не відробить. Ну, я так скажу, що сказали, що в наступні півгода хоч беруть на себе і будуть працювати. Втім, якщо найближчим часом ситуація не зміниться, місцеву пожежну команду доведеться або розформувати, або ж знайти небайдужих людей, хто готовий фінансово підтримувати вогнеборців.